18 серпня в Радехові пройшла традиційна щорічна спартакіада членів Радехівської районної асоціації інвалідів. Наших параспортсменів, як завжди, гостинно прийняв міський парк та небайдужі уболівальники. У проведенні спартакіади посприяла місцева влада та щедрі спонсори. Спартакіада розпочалась з урочистого відкриття. Спортсменів привітали голова райдержадміністрації Тарас Калита, голова Радехівської районної ради Марія Климочко та міський голова Радехова Степан Коханчук. Такі ініціативи ми завжди будемо придумувати, тому що важливо, щоб держава не тільки вас підтримувала в соціальному плані, а ще й, щоб такими заходами ви могли поспілкуватися, взяти участь. Потім щось обговорити собі, якісь, можливо, і наболілі питання. І тому здоров'я вам, успіхів, гараздів, і щоб все у вас завжди було добре. Щирі вітання вам із наступаючими державними святами. Зичу вам, щоб держава щораз більше дбала людей, про людей, які мають проблеми зі здоров'ям, щоб ви себе почували комфортно в нашій державі. І на сьогоднішній день я бажаю вам так успіхів у змаганнях, щоб ви відчули радість від того, що ви сьогодні тут перебуваєте. Хай щастить вам і перемог. Наше місто чергове раду приймає вас на вашій спартакіаді. Це ми сьогодні, міська рада, буде здавати перед вами іспит, чи щось підготовлено для того, щоб вам комфортніше жилося в нашому місті. Я, звичайно, бажаю всім сьогодні успіху і з приємністю хочу передати слово своєму заступнику, якого ви, напевно, знаєте, і який, власне, відповідає за цю ділянку роботи, робота з людьми з особливими потребами. Прошу, Михайло Григорович. Я би хотів побажати вам здоров'я, побажати вам такої спортивної заснаги. Мабуть, не основне медалі, основне участь і прийняття. І від громади нашого міста, від мерії, і, напевно, голова не дасть здурити, ми помагали, допомагаємо і обіцяємо, що надалі будемо вас підтримувати і допомагати. На завершення урочистого відкриття спартакіади її учасників привітав ансамбль сучасного танцю «СМС-ки». Одним з восьми видів змагань традиційно був дартс. У метанні дротиків взяли участь дорослі чоловіки і жінки, серед яких радехівчанин Василь Кравець. Я займаюся у Василя Ховаришного і там займаюся спортом, то все в мене добре. І надіюся на змаганнях, що я завоюю медаль і грамоту. Серед гравців у шашки – дорослі чоловіки і жінки, однак спуску їм не давали і деякі підлітки. Мене звати Олена, я із села Радванці, мені 13 років. І сьогодні я беру участь у змаганнях із шашків і з бігу. Сподіваюся на нагороду. Поїхали. Ну, Наталя, та що ви там? Давайте, давайте, давайте. Ну. Учасники змагань з армреслінгу рукоборства промовисто довели, що вони не лише спритні, а й сильні. З цим погоджується і головний суддя Мар'ян Борос. Сьогоднішнє змагання нас обслуговує бригада суддів. Роман Мисик, фахівець районної організації «Колос», який проводить суддівство з шахматів і шашок. Йому також мені допомагають в проведенні змагань Роман Баранець. Зараз будемо проводити змагання з бігу на 60 метрів. Помагає в суддівстві також наш працівник Зиновій Пазин. Змагання, я думаю, що проведемо за десь до 2 годин і після цього буде в нас нагородження. Я також приймаю участь і в змаганнях, і допомагаю суддівстві.
програмі «Спартакіади» параспортсмени змагались також у бігу на коротку дистанцію, стрибків з місця, медицинболу та перегонах на інвалідських візках. Урочисті підсумки відкрила голова Радехівської районної асоціації інвалідів Ніла Василик. Ми підбили підсумки, всі гарно сьогодні справилися, гарно боролися за призові місця. Зараз ми почнемо нагородження. Нагородження буде проводити Степан Петрович Коханчук, Михайло Григорович Макар, відділ молоді і спорту Оксана Романівна Проказюк. Всі ви лишитесь задоволені, всі гарно поборолися. Я задоволена такими результатами. Ще в нас буде свято, ще будуть веселі пісні. Ми будемо сьогодні вітати, в нас є два ювіляри. Це буде дуже цікаво, ми їм приготовили і вітання, і пісні, і подарунки. Практично усі спортсмени-учасники здобули призові місця з одного, а то й з двох видів спорту. Їх нагороджено медалями, грамотами та грошовими преміями. Проведення сьогоднішньої спартакіади – це є виконання відповідно до обласної комплексної програми соціальної підтримки та реабілітації людей з інвалідністю. Ми проводимо щорічно, це вже не є перша спартакіада. У сприянні проведення цього заходу нам дуже допомогли це в фінансовому плані міська рада, голова міської ради Степан Петрович Коханчук. Щорічно він нас підтримує у проведенні спартакіади. Також ПрАТ «Галичина». Приватний підприємець, котрий нам надає обід після змагання, це Оксана Нагірна. Також допомагають нам у проведенні цього заходу відділ молоді і спорту райдержадміністрації Оксана Романівна Проказюк. Голова райради ФСТ «Колос» Мар'ян Степанович Боруц. Своєю випічкою сьогодні нас пригощає Зиновій Васильович Жук, за що ми дуже всім вдячні. Я інвалід завища, дуже вдячний адміністрації і всім, що організували такий благодійний концерт, спортивний, все. І я вже не перший рік участвую, і дай Бог, щоб організовували кожен рік. Для інвалідів то велика честь, пошана і здоров'я.